У фоє Смілянського МБК розгорнута виставка робіт черкаської мисткині Тетяни Сосуліної. 15 лютого вона приїхала у Смілу особисто, щоб презентувати свої художні твори. Ця виставка, вона йде як пересувна виставка, вона крокує Черкащиною, містами нашої Черкаської області. Запропонували нам її управління культури, охорони культурної спадщини. Звичайно ж, ми не могли не погодитися, тому що і наше місто має багато талановитих людей, і нам дуже приємно знайомитися поближче із творчістю наших черкаських митців. Ось ця виставка – це дійсно новий позитив, новий ковток повітря, і я хочу подякувати від всіх нас, від цієї громади, пану Тетяну, за те, що ви погодилися у нас побувати своєю виставкою. Я передаю вітання від міського голови, він хотів сьогодні бути особисто, і вам передаю вітання. Ось цей подарунок про згадку про нашу Смілу, я думаю, що він на нагоді буде. Ну, а ця виставка додасть позитиву і нових вражень і поштовхів усім нам. Тому щиро дуже дякую всіляких гараздів і запрошуємо, користуючись нагоду, всіх смілян переглянути цю виставку. Те, що я буду художників знала, мабуть, іще до письмової грамоти. Бо навіть збереглися, бабуся зберегла роботи, коли намальоване як світло, лампочка, знаєте, такі висіли. Лампочка, сидить Тетяна, перед нею роботу, ще розвернута, яке сама таке ще зробила, і щось малює. То це якось було визначено, мабуть, ще з неба і самого, не скажу, що зачаття, але, мабуть, так. В родині всі щось майстрували. Чимось трошки замальовували, майстрували з дерева, з глини, з тряпочек. І малювали. Батько, коли був молодим, малював по-своєму. Але була війна, і він втратив руку, якою малював. І тому перша робота, яка в мене спонукала до вивчення художньої грамоти, це була от наука батька, коли він лівою рукою, якою він навіть не міг писати, він переучився повністю, він намалював качечку. Я навчалася добре, то хотілося отримати і відповідну освіту. А це у нас же була імперія. Навчалася добре, тому поїхала до Санкт-Петербургу. До академії треба було вступати декілька разів або після училища, а щоб минути училище, я навчалася в художньо-графічний факультет імені Герцена, бо мріяла, що художня школа буде в наших рідних Черкасах, і настраювала себе на те, що я буду учасником цього дійства, щоб художня школа все-таки в Черкасах була. І вважаю, що і місто, і мої знання, бо там же і Ермітаж, і Російський музей, і багато того, що створили саме українці. І ніколи не забувала, що я з України. Її мрія збулась. Вже багато років пані Тетяна є викладачем Черкаської дитячої художньої школи імені Данила Нарбута. Також вона – авторка багатьох персональних виставок та постійна учасниця спільних виставкових проєктів. На цій виставці, бачите, представлені живописні роботи. Бо, в принципі, я отримала ж художню освіту. Це живопис, графіка. Але приїхавши сюди, в Черкаси, дуже складно було знайти, шукала себе. І однією з направленостей моєї творчості стало якраз ткацтво. Багато всеукраїнських, міжнародних виставок саме по ткацтву. Участь в трієналі, бієналі. А потім я якось згадала, що все-таки живопис – це моя одна із перших таких. І з 2008 року, бо це ретроспективна виставка, моїми образами стали люди Черкас Черкащини, бо був пленер в Черкащині 50 років. А не можна було оминути цю подію 70 років, так що
принципі, 20 років пішло на створення оцих образів. Художні твори Тетяни Сосуліної спеціально розмістили у будинку культури, адже тут їх можуть побачити велика кількість людей. Тих, хто завітав на особисту зустріч із мисткинею, пощастило почути її авторську екскурсію. Якщо ви завітаєте до Черкас, є музей ковзаря Тараса Григоровича Шевченка. Це як людина, яка очолює цей музей, вона правнучка Тараса Григоровича Шевченка. І роботи, ви, мабуть, замітили, що вони не носять характер там, от, Героя Радянського Союзу там, або якісь от регалі. Кожна робота має якусь свою таку назву, яка не засвідчує. Бо для історії, да, можливо, це буде для істориків це, а для людей все-таки образ більше зберігається. Так що тут навіть робота називається «Діалог з минулого в минуло», «З минулого в минуле». Тобі ж Тарас Шевченко і Ольга Шарапа. Вона в минуле, він з минулого. Якось ведуть отакий між собою діалог. Оцих мужів, які творили Черкащину і свою якусь лепту внесли. Режисер Проскурня, він теж тут, родичі у нього в Смілі були. Сам народився вроді в Черкасах, але про Смілянщину не забував. Відомий режисер і всі після 14-го року всі дійства, які проходили у Києві, це витвори його режисерського мистецтва. Плюс спектаклі, бо він був довгий час режисером Черкаського театру. Це Зучий Петренко. Багато його дуже красивих будиночків, не таких монументальних якихось, а от яких хотілося б жити, то це творіння його рук. Про кожного із героїв своїх портретів пані Тетяна розповідає цікаві історії життя, про вагомий внесок деяких із них у становлення Черкащини. Є на виставці і живописні краєвиди. Представлена невелика кількість її тканих робіт. Ткацтво – це результат стилізації. Стилізація – це спрощення використовування якихось символів для впізнаваності, для образності. І от ті дві роботи – це як образ Канівщини, оці дороги канівські, які переходять в кручі, в електростовпи і в якусь певну навіть символіку. Робота «Серце дзвону». Використані вірші поета із Василькова, Васильків, Шполянщина. Лауреата вже зараз 3 чи 4 премій літературних. От. І іноді ми з ним йдемо як паралельно в творчості і пересікаємось от, в роботах. І коли прочитала його вірш «Я серце дзвону», він мені так запав душу, що тут можна було, знаєте, красивим там рубленим шрифтом або Чабанським або ще якимось написати. А це слова з його рядків від руки писані, зрозуміло, да? Шевченко – це не хрест, це верхня частина мольберта, на якій, бачите, паличка, на якій перекинутий рушник. З одної сторони вишивка, а це як криваві дороги цього Шевченка. Написано «Я серце дзвону б'юся, б'ю любов свою, як біль доп'ю, щоб все у звуки перели, як серце дзвону добили». Олександр Дігтяренко. Всі, хто завітав на зустріч із черкаською мисткинею, просто на одному диханні слухали її екскурсію. Зображення на полотні, ті образи, які створювала авторка, ставали ще більш зрозумілішими і проникливішими. Справили враження витвори Тетяни Сосуліної і на смілянських художниць. Дуже вражає, я роздивлялась довго, сама портрети пишу інколи. От. Але ж я дивлюсь на ці жіночі образи, ну подивіться, всі усміхнені.
Всі такі веселі, що очі, що, я не знаю, постаті всі. І смілива така техніка – це те, чого я собі ніколи не дозволяю. Я пишу, поки не висушу, а потім не подобається. А оце дивлюсь і бачу, що так, як наука малювання навчає, що від загального до деталей, от, то у вас якраз цей прийом, ця техніка, я це побачила і оцінила дуже високо. Авторська екскурсія завершилась доволі довірливим спілкуванням черкаської художниці із відвідувачами. Говорили про творчість, про спільних друзів із мистецького середовища. Подарувала Тетяна Сосуліна і видання місцевій бібліотеці із своїми роботами. Виставка «Образи» ще продовжує діяти у фоє Смілянської МБК.